Я – український доброволець. Я – воїн та член команди. Я служу українському народу та захищаю його. Я завжди буду виконувати свій обов'язок. Я ніколи не прийму поразки. Я ніколи не відступлюсь. Я ніколи не залишу побратима. I am disciplined. Фізично і духовно міцний. Тренований та досвідчений у бойових завданнях і службі. Я завжди дбаю про своє спорядження, зброю і про себе. Я експерт та професіонал. Я готовий знайти, розпізнати та знищити ворогів України та української нації. Я захисник свободи та державного суверенітету України. Я доброволець полку Азов. Я доброволець полку Азов. Я доброволець полку Азов. Я полк Азов. Вони добровольці полку Азов. Мобілізуйся і ти на сайті azov.org.ua.